пісню співай. Грай, моя мила, грай, моя мила. You have a beautiful, beautiful country. У вас дуже, дуже красива країна. And it's my goal. І моя ціль. To take all that I possibly can, borscht, photos, everything, back to Iowa. Моя ціль тут зробити дуже-дуже багато фотографій. And not only tell them how beautiful the Ukrainian people are, and handsome for the men. Щоб розповісти у Айві, це його штат, які у нас дуже красиві люди. But they can see for themselves how special you are. Які ви особливі. I'm going to enjoy walking around and watching the competition. Я насолоджуюся вашою роботою і цим конкурсом. So, my best wishes to all of you artists. Отже, моє саме найкраще побажання всім. So, let's begin the competition. Отже, починаємо змагання. Сьогодні 16 найкращих робіт вже наперед отримають по $10 від Марвіна. Потім ці ваші роботи, 16 ваших робіт, будуть відправлені, тобто вони полетять разом із нашим американським гостем у Сполучені Штати. Там, так як і минулого року, буде проведений третій етап конкурсу. І, відповідно, після уже визначення перших місць, найкращих місць, ви отримаєте вже повну винагороду, відповідно до нашого положення. Кожен рік по традиції вже тут збираємося проводити конкурс, дуже гарний конкурс, тому що діти дуже заохочені в цих малюнках, роботи свої показують. Сьогодні в нашому закладі проходить конкурс «Водоплавні птахи України 2016». Цей конкурс має два основні напрямки – це художній і екологічний. Художній напрямок передбачає пошук справжніх талантів, мотивацію учнів до розвитку їх творчих здібностей, пошуку нових креативних, нестандартних технологій малювання. Другий екологічний напрямок теж надзвичайно важливий як для всієї України, так і для нашого регіону, тому що питання збереження природних ресурсів зараз надзвичайно актуальне. І от за умовами конкурсу кожен учень повинен намалювати тільки водоплавного птаха і тільки водоплавного птаха України. Отже, в процесі пошуку найкращої роботи учні будуть знайомитися із необхідністю збереження наших водоплавних птахів України, які є невід'ємною частинкою, ланцюгом цілої екосистеми, яку ми повинні берегти для нашого здоров'я і для здоров'я майбутнього покоління.